На Разумовской 37-летний преступник, угрожая пистолетом, украл компьютер. Через два часа подозреваемого задержала полиция. При себе у мужчины был револьвер. Похищенный системный блок задержанный успел отнести к себе домой. Сумма убытков составила 2500 гривен. Одеські правоохоронці за лічені години затримали озброєного розбійника, який вдерся до квартири одесита та, погрожуючи пістолетом, викрав його майно. При собі у чоловіка була виявлена та вилучена вогнепальна зброя. Наразі зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перевіряється на причетність до скоєння аналогічних правопорушень на території міста Одеса та Одеської області. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частину 3 статті 187 розбій Кримінального кодексу України. Триває слідство. Преступником оказался ранее судимый сосед пострадавшего. Мужчине теперь грозит наказание от 7 до 12 лет тюрьмы с конфискацией имущества.